В ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. За місяць від 16 жовтня до 16 листопада вартість нафти Brent на світовому ринку впала майже на 18%. Станом на 16 листопада нафтові котирування були вже нижчі позначки $67 за барель. А в порівнянні з початком жовтня, коли нафта коштувала дорожче $86 за барель, сировина подешевшала більш ніж на 28%. Падіння цін на чорне золото почалося ще наприкінці жовтня. Його спровокували новини з Саудівської Аравії про планове збільшення обсягів видобутку нафти. Керівництво країни пообіцяло підтримати світові ринки сировини, незважаючи на міжнародну ізоляцію, яку спричинило вбивство журналіста Джамаля Хашогі на території Саудівського консульства у Стамбулі. У 20-х числах жовтня міністр енергетики, промисловості та мінеральних ресурсів Саудівської Аравії Халід Аль-Фаліх заявив, що Ер-Ріяд має намір наростити видобуток нафти до 11 мільйонів барелів на добу в порівнянні з поточними 10 мільйонами 700 тисячами барелів на добу. Також Халід Аль-Фаліх уточнив, виробничі потужності Саудівської Аравії дозволяють їй довести видобуток до 12 мільйонів барелів нафти на добу. Отже, нафта знову дешевшає завдяки збільшенню видобутку у країнах ОПЕК та у Сполучених Штатах. В Україні це вже підштовхнуло ціни на паливо вниз. І до кінця поточного року варто очікувати ще більшого падіння. Ситуацію аналізує видання «Гроші». Мультимільйонер Юрій Косюк шокував менеджерське співтовариство розповіддю про відеоспостереження за співробітниками. Відеозйомка ведеться не з міркувань безпеки. Відео використовується для аналізу емоцій, причому неправильних працівників відправлять до психолога. Пізніше HR-служба уточнила, що йшлося лише про експеримент над невеликою кількістю працівників, а також про перші успішні результати. Кілька співробітників були переведені до інших відділів, де зможуть трудитися більш ефективно. Хоча подібні проекти в дивину для українських компаній, західні корпорації давно і охоче використовують найсучасніші технології. Вони прагнуть до підвищення ефективності управління людьми, виділяють на це солідні бюджети. Масштаби таких компаній – десятки, а то й сотні тисяч співробітників по усьому світу. Тому навіть невелике підвищення ефективності виліться в мільйони доларів економії або збільшення доходу. Корпорації не просто хочуть залучити хороших працівників, вони хочуть заманити найкращих. Для залучення уваги кандидатів у хід йдуть маркетингові прийоми, обіцянки щедрих соцпакетів і можливість зробити міжнародну кар'єру. Та й методи відбору, а також оцінки людей стають все більш витонченими. Про те, як потужні компанії ведуть себе із головним своїм активом, кваліфікованим персоналом, читайте у журналі «Кореспондент». Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся і надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше.